нами Наталя Гуменюк на зв'язку, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Генштаб сьогодні зранку о 6-й повідомив, що за ніч було збито 8 з 10 орієнтовно шахедів, які знову летіли. Яка ситуація у вас на півдні і чи не з вашого напрямку росіяни запускають ці шахеди знову? Ми акцентували вже увагу на те, що вони будуть вишукувати нову тактику, і вочевидь вони полювали не просто по об'єктах критичної інфраструктури, стратегічної інфраструктури, вони вочевидь вишукують і сили, і засоби протиповітряної оборони, тому що більш дешевим способом, ніж ракети, вони зараз атакують, оскільки економлять ракети. І, на жаль, в нашому регіоні є влучання в об'єкт інфраструктури на Вінниччині. Але все ж таки більшість шахедів дійсно були збиті, і напрямки вони використовують зараз різні. Вони намагаються, якщо минулі ночі вони атакували з напрямку Азовського моря, то зараз вони вишукують різні способи і намагаються атакувати більше з інших регіонів, з північного напрямку, з північно-західного, північно-східного. Пані Наталю, але я пригадую, кількамісячної давності атаки шахедами, вони були значно масивніші за кількістю використання цих безпілотників. Зараз ми бачимо 10-15. Це свідчить про те, що їх мало в росіян, чи це якась зміна тактики і випробовування, і промацування нашої системи протиповітряної оборони? А вочевидь, вони підбирають тактику, яка буде для них більш ефективною, але все ж таки 10, 12, 14, 15 за одну атаку, так би мовити, вони все одно використовують таким більш-менш хвилеподібним способом, тобто перша лінія виявляє протиповітряну оборону, де вона почне працювати, друга намагається влучити, і третя вже атакує об'єкти інфраструктури, які є основними цілями. І тому дійсно ми спостерігаємо, що вони підлаштовуються, намагаються розсередити зусилля протиповітряної оборони в тому числі, тому що змінюють напрямки навіть під час атаки. Також Генштаб повідомляє зранку, що вкотре атакували Херсонщину. По чому там росіяни б'ють? Які інфраструктурні об'єкти чи житлові об'єкти їх найбільше цікавлять в цьому сенсі? На Херсонщині ворог також продовжує використовувати повітряний, в переважності повітряний спосіб атак. Це авіація з використанням керованих авіаційних бомб. Вони намагаються поцілити, зокрема, і по об'єктах рекреаційної інфраструктури, які безпосередньо вздовж узбережжя, і взялись за атаки портової інфраструктури, тому що намагаються всіма силами нищити потужності регіону. Все, що намагаються відродити херсонці після окупації, ворог методично намагається знищити. Це психологічний, економічний тиск, ну і вогневий, зокрема, оскільки все ж таки це дуже потужні руйнування при використанні КАБів 500-го калібру. А чим ще б'ють? Це намагаються використовувати артилерію, але з цим в них складніше, оскільки наша контрбатарейна боротьба досить ефективна. Зрозуміло. Уже фактично майже традиційне, пані Наталю, запитання до вас. Яка ситуація на Кінбурнській косі, яка стала гострою з обидвох сторін? Так, ворог намагається поновити свої позиції, підтягує, використовуючи суходольний коридор, підтягує озброєння і намагається атакувати і мститися місцевим мешканцям Очаківщини через те, що потерпає від ударів по їх позиціях. І за минулу добу двічі був обстріляний сам Очаків, і його акваторія тричі обстрілювалась. Таким чином ворог намагається атакувати чисто мирне населення посеред міста, прилітають снаряди, знов-таки під ударом рекреаційна зона. І це все говорить про те, що дійсно узбережжя є зоною небезпеки. Тому розгортати курортний сезон досить недоцільно на півдні наразі. Тобто це стосується не лише оголошення одеської влади, що в Одесі не буде курортного сезону, але загалом по півдню, ви маєте на увазі, не буде курортного сезону, зрештою, як і минулого року?
Військове командування дуже багато зауважень щодо безпеки зробило для місцевої влади, акцентувало увагу на тих аспектах, які вбачає як ризики на цьому напрямку. І дійсно, перед всього має бути безпековий компонент. Це життя людей, тому забезпечувати скупчення людей в тій зоні, яку ворог атакує, напевно, що недоречно. Саме такі рекомендації були надані місцевій владі, тому вважаємо, що вони приймуть виважене рішення. Зрозуміло. Дякую за роз'яснення, пані Наталію, і вам результативного дня. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.